Одразу дві сенсації у південно-корейському зоопарку. Там народилося двоє білих левенят. Дитинчата з'явилися на світ наприкінці серпня. Утім, їх лише зараз показали відвідувачам, і малюки одразу стали головними зірками звіринцю. Левенята ще надто крихітні, щоб переводити їх до загального вольєра. Дитинчат підселять до прайду, коли їм виповниться по 7 місяців. Вони дуже відрізняються від звичайних левів. Мають рожеві подушечки на лапках і рожеві носики, а шерсть ніби в овечки. Я вперше бачу білих левенят, і вони, виявляються, симпатичніші за цуценят. Хотіла би мати таких вдома.